Вот эти кормушки можно подвешивать вот так. И тогда мы разрезаем, будет большая такая продольная. Вырезаем то же самое, и поддончик будет и вверх, и тогда большее количество птичек может сидеть. Для тих, хто вперше прийшов на острів Хортицю годувати птахів, зоозахисниця Олеся Кулик проводить майстер-клас, як правильно виготовляти годівницю і що можна, а що ні туди класти. Головних моментів два. По-перше, мотузка для годівниці повинна бути з природних матеріалів. А по-друге, деякі продукти птахам протипоказані. Три запрещенных продукта – это жареные семечки, это пшено и хлеб. Конечно, это все три вредных продукта, которые птицам не используются, давать их нельзя. И большая просьба, если вы решили кормить птиц, решайте. Ну, то есть вы кормите птиц или мы говорим о себе любимом, что я молодец. То есть мы кормим, выбираем не то, что нам удобно, а то, что необходимо для птиц. Олеся Кулик годує птахів на Хортиці вже кілька років поспіль. Кожного разу до справи долучаються десятки помічників. Приїжджають цілими родинами. Для багатьох це перший такий досвід. Желання покормити птичок. Люблю птичок просто. Мені стало їх жалко. Їм зимою холодно і хочеться кушати. Чим ви будете їх кормити? Просто і пшеницею. А ця родина зробила не просто годівницю. Вона дещо навіть нагадує складний інженерний пристрій. Автоматична бункерна кормушка. От кришечку відкриваєш і можна отсюди засипати. Вода ніяк не поступає. Виходить, три отверстия, куди можна птичок сісти. І постійно зерно само насипається вниз. Птичка достає і все. А цей батько знімає цілий фільм заради сина, який заробляє найвищий бал з природознавства. Для школи. Для школи? Ну, да, це для нього в школу, да. А це завдання якесь чи якось? Ну, як, з одного боку це завдання. У них там на, як предмет називається? Природознавство, там у них є якісь такі завдання для друга природи. От, і от ми робимо. А по-друге, самим цікаво ж це робити. Так що ми трошки так і робимо. На Хортиці живе близько 200 видів птахів. І саме зараз, коли землю вкриває товстий шар снігу, для пернатих настають голодні часи. Тому, кажуть організатори, годівниць забагато не буває. Все, справились? Все. Давай. Так, і повище, так? Да, от там якраз віточка. А, потримайте. Інтерв'ю. Зараз навішуємо кормушку на Хортиці. Ой. Не лише ця робота. Добра справа зроблена. Дякую. Павло Васильєв, Олександр Гоц, ТВ5.